зараз, коли кажуть, ми прощаємося, ми повністю прощаємося з російською культурою, я хочу це перекласти в своїй голові, як ми прощаємося з рідною культурою. І я кажу, дорогі друзі, заспокойтеся, будь ласка, не істеріть. Це не ваша рідна культура. Щоб привести не дуже коректну паралель, це не ваша сексуальна орієнтація просто. Ви думали, що вам подобаються жінки, а насправді вам подобаються чоловіки. І, звичайно, в той момент, коли ви розлучаєтеся із своєю дружиною, тому що ви просто її не сприймаєте як частину свого особистого життя, і бачите, що ви закохані в цього чоловіка, чи навпаки, то, звичайно, у вас величезний розлад психічний. Ну, але треба собі чесно сказати, хто ти такий. І це культури теж стосується. Якщо ви себе відчуваєте українцем, немає в цьому нічого такого ганебного, зазорного. У вас не маленька культура, а така, як у всіх. І все, що вам потрібно зробити, це просто сказати самому собі, хто я. Це такий камінг-аут національний. Все. І після цього починається нормальне життя. Ви бачите себе українцем на українській землі. Ви бачите свою культуру, от вона така. Але це не культура Толстого, Достоєвського чи Рахманінова. Залиште її росіян.